Ми дочекаємося, що до нас прийде, кажу, той автобус приїде і позвони, що мама, я вдома. Так, на черговій акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому її учасниця Людмила Чайковська говорить про майбутнє повернення зятя з полону. Учасники щоп'ятничного заходу стали близькими один одному, каже жінка. Ми вже тут як родина, всі про всіх знаємо, і вже прям кожна п'ятниця, все, для нас це все, ми все лишаємо, все добираємося. Я навіть не знаю, які відчуття такої якоїсь гордості, що багато людей не забувають, борються. Дівчина безвісті зниклого військовослужбовця Світлана Машталер на акцію приїжджає втретє. До Хмельницького каже, щоразу дістається з нової ушиці. Важливо підтримувати такі акції, вони є досить важливими складовими розголосу про безвісті зниклих та полонених. Мій хлопець зник 28 квітня в Донецькій області під час виконання бойового завдання разом зі своїм побратимом. Вдалося знайти жінку-побратима, з яким зник її хлопець, розповідає Світлана. Виклала, що в неї зник чоловік, я їй написала, вирішила все ж таки спробувати, як-не-як, можливо, разом були, можливо, не разом. Як вийшло, що вони були разом, їх було двоє, і ми з нею контактуємо, вона сама не з Хмельницької області, але ми підтримуємо з ними зв'язок і з іншими сім'ями, рідними, дружинами, нареченими. Це 102-га акція «Поверніть героїв з полону», каже її співорганізаторка Наталія Кошай. Участь у ній взяв 71 учасник. За словами співорганізаторки, наступна акція відбудеться 2 серпня. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.